Конвой дивовижним чином за тиждень вирікувався від ковіду. Суддя на місці, присяжні на місці. Те, що буде розглядати сьогодні, повідомимо вас найближчим часом. Очевидно, все-таки сьогодні буде розглянуто запитання прокурора про продовження запобіжних заходів. Тому до вечора ми не розходимось, запрошуємо ближче до 6-ї своїх друзів і чекайте на оголошення зали суду. Добрий день. Чи могли б на пару запитань відповісти? А ви... Я блогер і та журналіст. Мене звати Тетяна Заровна. Ну, кажіть. Я просто вже записуюсь. Скажіть, будь ласка, для тих, хто не дуже в курсі справи Андрія Антоненка, в чому його звинувачують і чому ви вважаєте, що справа сфабрикована? Андрій Антоненко – сержант спеціальних операцій, волонтер, музикант, псевдорифмайстер. Один з фігурантів так званої справи Шеремета. Його разом з Юлією Кузьменко і Анною Дугар звинувачують в організації вбивства російського і білоруського журналіста Павла Шеремета. Ну, власне, не організатори, а виконавці. Тому що спочатку їх як організаторів намагалися кваліфікувати, зараз кваліфікували як виконавців вбивства. І відповідно до розвиду і розслідування власне справи, матеріалів, знайомлення з матеріалами. Це знайомлення тривало і з мого боку, і з боку адвокатів, і з боку інших колег, журналістів. Більше року видно, що докази, які надали слідство, є, м'яко кажучи, несерйозними, тому що експертиза там води. Порівняння зросту осіб, які є на камерах спостереження, і зросту фігурантів підсудних, власне, справі, це не збігається. Це експертиза, ходив взагалі експертизою навряд чи є, тому що навіть немає оригіналу, до сих пір захист не бачив оригіналу документів експертизи британського експерта Айвона Бірча, який є там насправді тренером з карате, а не фаховим експертом з там людських там рухів чи фізіогноміки, чи там міміки. А на цього каратиста так само посилаються? Посилаються, тому що експертиза, там зокрема експертиза ходи, фігурує в матеріалах і відповідно слідство будує свої доводи, і це припущення, це не докази, так, припущення. Так. Розумію, а у мене є ще запитання. Ви там зробили цілий галерею людей, які причетні до фальсифікації. І там є декілька психологів, фахівців з приводу психології. Це про що йдеться? Що вони вирішили, вивчивши психологію ріфмастера Антоненка та Дугаль, що вони здатні до схильні до цих як це, злочинів чи як? Там дуже цікаво. Це експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Ірхін і Семенець. І голова цього інституту Рубін. Так от, вони вивчали там ходу, там зріст, одним словом. Там про психологію щось має бути, бо вони психологічні експерти. Вони не надали ніякої експертизи. Це була їхня наукова розробка, яка є фактично дисертацією, яку вони навіть не захистили. Тобто це є наукова робота, в якій вони висловили свої гіпотези щодо там рухів людей по там різних. А як вони вивчали психотип цих підозрюваних? Ну, я не знаю, як вони вивчали, але офіційно є рішення дисциплінарної палати Міністерства юстиції, згідно з яким вони встановили, що це не є власне офіційна експертиза, а це ще є їхнє власне напрацювання особисте, тобто просто художній твір. Абсолютно вірно, це можна назвати художній твір, і вони не можуть бути власне доказами в справі Шеремета. Тобто їм винесли дисциплінарне покарання, доганою висловили. Оцим робітникам, що робили експертизу, а хто виніс дисциплінарне? Дисциплінарна палата Міністерства юстиції України. Це офіційне рішення офіційного державного органу. Все. А коли воно було, це рішення? Це було за кінці серпня, це в кінці серпня минулого року. Тобто, виглядає так, що Мін'юст робить зауваження, це одна рука влади, а, ну, і, до речі, він же якось з МВС, Мін'юст пов'язаний. А МВС робить своєю опорою, фундаментом оці дослідження, які є, скоріш за все, псевдонаукові. Ну, треба ще сказати, що у них є так званий доказ, це половинка міни МОН-50, яка насправді не була бойовою міною, а вихідний пакет. Це знайшли при обшуку в Антоненка. І вони постійно тиснуть на те, що оце є міна, так
така сама за своєю будовою, якою нібито підірвали Шеремета. І оце як, власне, довкола цієї міни ще будуються ці доводи. Тому, якщо відкинемо власне псевдоекспертизу цих псевдоекспертів, то маємо зазначити, що слідство посилається ще й на ці міни, на принти на футболці і на так звані роздруківки телефонних розмов і геолокацій. Причому геолокацію Юлії Кузьменко в районі десь площі Льва Толстого було позначено, ну нібито за 16 рік було позначено телефон, який був придбаний тільки в 18-му році. Телефон того не існувало ще в природі, на якому я нібито знайшли геолокацію там десь в районі вулиці Льва Толстого, якраз в липні 2016 року. Існувала, а геолокація якимось чином опинилась на її долоні. А розмови, про які ви кажете, це мається на увазі телефонні розмови Юлії з кимось, Юлії, де вона там радикальні вислови типу робить? Я, ну це вони все брали, приліпили, абсолютно не стосувалося. Ну, там Шеремет, але вони вирішили приліпити, щоб очорнити, показати, які вони страшні радикали. А як гадаєте, багато таких є колишніх військових, які люди з фронту, і в них є якісь фрагменти якихось мин вдома? Я про що кажу, що телефонні розмови можуть бути, люди радикально кажуть в своїх розмовах багато про що, а якісь елементи військового снаряддя можуть бути в кожного, хто був на фронті, на мою думку, як я, спілкуючись з військовими, про це знаю. Тобто це взагалі не доказ. Це не доказ. Це доказ того, що він зберігав оцю деталь, а не доказ чого-небудь. Це ж навіть не його деталь. Тут справа в тому, що порожні якісь там набу, чи якісь там макети мін, чи вихолощені тубуси від РПГ, можна теж назвати якимось доксом, якийсь справ, до якого не відносив. В музеї люди не сфотографувалися якимось, наприклад, тубусом від РПГ. Раз стріляє, вихолощений. Сказав, що от вона готувала теракт. Тобто зараз можна зліпити що завгодно. Якщо немає інших доказів, то доводиться щось ліпити. Бо пан Арсен Аваков, на мою думку, трохи підставив вже Зеленського. І тут зараз намагається вже якось робити гарну міну при поганій гіні. Там є Аваков, там є ще й генерал Коваль, який з нас поліції. А хто він такий? Там теж він присутній на вашій Коваль, галереї. Генерал Коваль – це дуже цікаво, щоб він робив цю експертизу, він цих людей, яких сьогодні судять, Авакову підсудку. Там не було замовлення Авакова, але Аваков боїться поміняти версію, тому що він боїться за свою посаду. Тобто він хоче, щоб справа затягнулася йому далі, щоб і люди менше ходили на суди, щоб забули про цю справу, і щоб потім йому не було відповідальності за справу, яка, власне, призначалась для того, щоб просто призначити винних, невинних людей винними, винуватими і, відповідно, показати, що, ну, хоч, не знаю, там, Чараков хоч Бога перепрошую за неї. Справа Шеремета була б закрита і все, і він поставив собі галочку і врятував себе і свою посаду від наслідків. Але Коваль підсунув людей, які не мають відношення до вбивства Шеремета, а Коваль – це колишній підлеглий керівника УБОС Стрижака, який організацією тітушок займався на Майдані, видавав їм бойову зброю, і від рук яких загинув той же самий журналіст В'ячеслав Еремій. Тобто це було організоване злочинне групування Крисіна Саркісяна. І, власне, розробкою і втягування в ігри МВС при Захарченку. Був причетний був цей Коваль? Був саме Коваль. Тому давайте думайте, на чий інтерес він працює, і чи не була якби, ця організація зшивання білими нитками справи, підсовування невинуватих людей, власне, як винуватих, чи не було спецоперацією Російської Федерації, дискредитації українських військових. Взагалі ця справа Шеремета дуже темна і незрозуміла. Ну там є однозначно, я впевнений, що це російське ГРУ, є якісь або ФСБ замовниками. Спецслужби якісь там точно є? Це мегапрофесійно виконана справа і людей, які реально організовували вибух, очевидно, бо вони не є в Україні, або вони є, але вони прикриваються дуже серйозними людьми на найвищому рівні. От мета мені не зрозуміла. Мета не зрозуміла. Ні, мета все зрозуміло. Насправді, якщо розбирати мета, це дуже зрозуміло. Вбивство Шеремета – це з одного боку усунення ну, опонента Лукашенка, ворога Лукашенка, тому що це був його опонент, журналіст опозиційний до влади Лукашенка. А Путіну потрібно було показати Заходу, що в Україні військові вбивають журналістів, причому журналісти – це такі російські в тому числі.
і дискредитувати Україну в очах західного співтовариства. Аналогічно вони хотіли зробити з Марківим, коли йому приписали нібито вбивство Ракелі. Не вийшло. Італійський суд – це не Шевченківський районний суд. І вони, очевидно, таку саму справу робили Шереметом, щоб дискредитувати українських військових і дискредитувати Україну перед обличчям західного світу, як державу, де вбивають мирних журналістів і ще й того, що вбивають військових. Розуміло, дуже дякую. Можливо, ви ім'я своє могли б назвати? Сергій Пархун. Сергій Пархун? Пархоменко. Пархоменко, вибачте. Ви є товариш ріфмастера чи просто небайдужа людина? Ми навіть не знайомі. Просто я з справедливістю виставляю ініціативу «Правотворець», яка займається розслідуванням політично мотивованих справ, захистом людей, які постраждали від політично мотивованих цибракованих справ, як от, наприклад, Антон Кодугар і Кузьменко, і відповідно оприлюднення інформації про осіб, які фальсифікували справу, замовляли справу проти громадян за якимись особистими